10 червня календар для нас відзначає наступну дату. Це День Португалії та португальських спільнот. І чим насправді живе на сьогоднішній момент крайня західна точка Європи? Одна із найстарших європейських культур, будемо дізнаватися з уст української спільноти, але у Португалії. Тому що з нами зараз на прямому скайп включені Павло Садоха, це голова спілки українців з Португалії. Доброго ранку. Доброго ранку, Павле. Та, доброго ранку. Приємно. І от насправді така дата, знаєте, яка є неоднозначною, тому що багато стосовно неї не розписано. Але наскільки у Португалії сьогоднішній день, можливо, є таким офіційним, неофіційним святом, яке відзначається? Ну, це є день офіційний, і фактично це був день більше знаний тут, як день португальського поета Камойша, який якраз цей день помер у 1580 році, і фактично це є, так як в нас День Шевченка, так в Португалії є День Камойша. А як взаємодіє українська та португальська культура у Португалії? Наскільки взагалі про неї знають, про українську культуру там, у вас? Ну, ви знаєте, ми, українці, тут появилися вже десь 20 років в Португалії. За цей час дуже добре інтегрувалися. І я думаю, що зараз кожен португалець знає, хто є такі українці, звідки вони, яка їхня є мова, яка їхня культура. І вже дуже багато португальців знають і про нашу історію. Ну, і знову ж таки, наша громада є досить активною, і ми завжди показуємо, вшановуємо також наші національні свята. От зараз, наприклад, ми в Португалії проводимо збірку грошей на встановлення пам'ятника Шевченка, і це також дуже переплітається з тим святом, яке сьогодні є в Португалії, Камойша, адже пам'ятники Камойша також є у різних країнах, де є португальські громади, бо цей день, який сьогодні відзначається, це також день португальських спільнот, як ви зазначили правильно, і цей день також святкується португальцями у різних країнах, де вони проживають. Міг би нагадати, що коли говориться про українську імміграцію, то португальці також дуже іммігрують по світу, і зараз приблизно десь знаходиться третя частина португальців поза Португалією. А які це дуже країни в основному? Ну, в основному це країни європейські, тобто Франція, Німеччина, Люксембург. Ну, також дуже багато португальців в Канаді. До речі, сьогодні в Канаді, в Торонто, проходить дуже великий такий фестиваль. Він щороку, вже, здається, 60-х років проходить, де португальці також представляють національних своїх традиційних, в традиційному одязі, проводять такий карнавал. Це дуже гарно. Ну, дуже подібно, як, до речі, і українці роблять це на День Незалежності чи інші національні свята. А от стосовно от свят національних в Португалії, тому що от знайомство наших культур, воно відбувається так от поступово, як ви зазначили, що там українці 20 років вже протягом познайомилися ближче з Португалією, проте культура Португалії одна із найстаріших у Європі, що ми також відзначаємо. І я впевнений, що багато різноманітних і свят, і якихось таких, можливо, цікавих речей присутні у даній державі. Які такі найвизначніші є події, які португальці особливо відзначають для себе? Ну, власне, це є, як сьогодні, день спільнот, але є також свята, День Незалежності, є багато релігійних свят. Традиційно, наприклад, це, що пересікається з нашими святами і з нашими культурами, це святкування Різдва, святкування Великдня, тобто є ті національні, традиційні релігійні свята, які завжди святкуються. Але є, ну, багато, знаєте, є приємно, що, наприклад, на всі свята, які вони святкують, вони дуже стараються завжди запросити також іммігрантів, які є тут в Португалії, і це також допомагає інтегруватися і більше показати і свою культуру. В Португалії я можу зазначити, що є одна з найбільш знаних країн в Європі, яка має дуже добру політику і культуру інтегрувати своїх іммігрантів, тобто іммігрантів, які приїжджають з різних країн. І ми завжди є представлені на тих святах, нас завжди запрошують також, і це цікаво.
Ось, і показує також нас. Для вас, які португальські традиції вже, можливо, стали рідними, або ж просто найбільше подобаються, і ви вже, можливо, починаєте дотримуватись? Це, можливо, якісь культурні, чи там в одязі, в їжі, а які на себе вже перебрали, от, дійсно, з задоволенням португальські традиції? Те, що в Україні вже знають, вишиванку там одягати на певні свята, там, на Різдво ходити колядувати, так. Ну, це є вже традиційно. Знаєте, ми кожного року, починаючи з того, коли був заснований День вишиванки, до речі, дуже чудове свято, дуже чудова традиція, всі українці, які тут є, ну, більшість, тобто, українців, вони одягають вишиванки, йдуть на роботу, йдуть там, де вони є, там, де вони працюють, в сім'ях є. І це дуже гарно, тому що португальцям дуже подобається вишиванка. І я, наприклад, коли йду на роботу у вишиванці, то завжди мене просять потім привезти, коли я їду в Україну, 2-3 вишиванки. А ось, до речі, потім португальці носять вишиванки? Ви знаєте, так. Ті, що, ну, зараз взагалі вишиванка – це є тренд. Є дуже багато, наприклад, є мережа магазинів Zara, які випускають, мають декілька таких колекцій, де є елементи вишиванки. Це вже декілька років, вже 2-3 роки, мені здається, це вже є тренд, який елемент одягу, який використовується у жіночому одягу. Mm-hmm. Тому це зараз є вже, це вже зараз не є така диковинка, але є вже, ну, елемент моди, який зараз є на часі. А не тільки з приводу одягу, з приводу, наприклад, традицій вже їжі, тому що знаємо, що там, коли приїздимо кудись, всі кажуть, там вареники українські, український борщ. Чи інтегрували вже наші українські традиції в їжу, чи як взагалі португальцям, тому що я впевнена, що ви готували якісь українські, напевно, страви для португальців, так? Як реагують вони, тому що для них це все ж таки незвично, і чи подобається їм? Ну, їжа українська подобається, це однозначно. Інше питання, що гастрономія – це елемент традицій кожного народу, десь більше, десь менше. Португальці є дуже прив'язані до своїх традицій їжі. В них є така традиційна їжа бакаляо з тріски, яку вони там тисячу способів її готувати, і це для них є традиційно. Але щодо українських вареників, ну, це також є тренд. Як я зазначив раніше, наприклад, зараз проводимо таку акцію збору коштів на погруддя Шевченка. Ми будемо в Лісабоні встановлювати цього року погруддя Шевченка. І зараз збираємо кошти на це. І ми кожної неділі, ну, останнім часом, проводимо такі біля церков, де проходять служби, проводимо частування варениками. То, ну, португальці залюбки приходять, і частуються варениками, та, а ось, до речі, залишають кошти. Угу. З приводу пам'ятника, наскільки взагалі ця процедура має бути погоджена, так? Ну, тому що зібрати кошти, напевно... Бюрократичний апарат, так, цей, напевно, наскільки він в Португалії недостатньо складний. Це не є складно, з приводу тому, що ми отримали офіційний дозвіл від португальської муніципалітету Лісабону, і провели конкурс і визначили. До речі, автором, скульптором цього погруддя буде португальський скульптор, і це дуже цікаво. І, клас. І один з небагатьох, де іноземець буде творити Шевченка. Це також дуже цікаво. Щодо бюрократії, ну, Португалія є бюрократичною країною, але тут, я думаю, є така політична раціональність в тому, що до української громади ставляться дуже добре. І фактично, коли ми звертаємося, що нам потрібно провести якесь свято, якийсь свій культурний захід, ми ніколи не маємо відмови, а навпаки, маємо завжди сприяння. І португальці дуже часто беруть участь у цьому і залюбки. Павле, насправді не знаю, як ви ставитесь до футболу, але вчора ще одна така знаменна дата, можливо, сталася і відповідно до сьогоднішнього святкування, тому що Португалія перемогла у турнірі, який є новоствореним, це Ліга Націй. І відповідно, ще, знаєте, є такий дотичний момент, Португалія на сьогоднішній момент збірна, грає збірною України в одній групі. Наскільки ось ці моменти відбуваються і наскільки отут українська культура з португальською, тому що знаємо, що підтримка також була, відповідно, не аби яка, коли збірна України з Португалією грали на території Португалії. І от ці моменти футбольної держави, наскільки вони є близькими для українців у такій державі? Ну, знаєте, для португальців футбол – це є інша релігія. Тобто португальці не дня не проходить, наприклад, де я працюю в тому офісі, так, щоб хтось не говорив про футбол, не обговорював якісь події футбольні. І для них це дійсно є дуже
така важлива тема. Щодо гри збірної України і Португалії, ну знаєте, той останній матч, який відбувся між Португалією і національними збірними Португалії і України у Лісабоні, ну він показав, наскільки футбол може бути дійсно тим елементом поєднання культур, поєднання людей, бо ну суперово просто було на стадіоні. Зараз є дуже багато вже сімей мішаних, де є португалець і українка, чи там навпаки. Всі вони були спільно, всі це було якесь свято радості, такої радості єднання. Мені здавалося, що це ну суперово просто, коли таке проходить. Я думаю, що тут навіть не важливо, який є результат, просто це дійсно є гарне свято, гарне свято різних культур. Результат, знаєте, він як все підсумував, тому що рахунок був нічийним, і насправді абсолютно. Це ще раз демонструє ту позицію, що на сьогоднішній момент і українська спільнота інтегрується уже у португальську, і португальська на сьогоднішній момент легко сприймає ті культурні традиції, які існують у нашій державі. Ми вам дякуємо за те, що зв'язалися з нами, трішечки познайомили нас з тим, як сприймають українців у Португалії. Ще раз вітаємо вас з вашим святом, тому що, нагадаю, сьогодні день португальських спільнот, так? І я думаю, що варто побажати вам гарно сьогодні відсвяткувати і познайомити якомога більше португальців з українською культурою. Дякую, дуже приємно. Гарного дня.